повідомив на своїй сторінці міський голова Сміли Сергій Ананко, у громаді продовжують створювати умови для громадян, які евакуювалися з постраждалих регіонів. Ці процеси відбуваються спільно з Черкаською обласною військовою адміністрацією, Черкаською районною військовою адміністрацією та Черкаською обласною організацією Товариства Червоного Хреста України. Наразі 41 набір для обладнання спальних місць для ВПО отримала наша громада. В нього входять комплект постільної білизни, ковдра, матрац, рушник та розкладне ліжко. Їх передано одній з установ, де перебуватимуть люди, які тимчасово отримали прихисток у нашій громаді.